Золоті зірки героїв України отримали Валерій Залужний та Кирило Буданов. Уже колишнього головнокомандувача Збройних сил України та очільника Головного управління розвідки відзначив президент України у Білій залі героїв Маріїнського палацу. Найемоційнішим стало вручення найвищої нагороди Валерію Залужному, який очолював військо упродовж майже 2 років повномасштабного вторгнення. Званням Героя України Володимир Зеленський відзначив ще 11 воїнів – від молодшого сержанта до підполковника. Це зенітники, артилеристи та штурмовики, які ціною життя рятували побратимів, не шкодуючи себе, нищили і нищать російських загарбників, ворожі склади і відбивають ракетні атаки нелюдів. 8 з них нагороджено посмертно. Володимир Зеленський наголосив, що кожен з відзначених героїв назавжди уписав своє ім'я в історію української незалежності. Такер Карлсон пригрозив можливою ядерною війною через Крим. Про це американський інтерв'юєр розповів після розмови з ватажком росіян Владіміром Путіним. Підкріпити свою тезу Карлсон спробував російськими пропагандистськими штампами про нібито «ісконно руську землю» та фейковий референдум. Отже, подобається вам це чи ні, але Путін готовий піти на війну, ядерну війну, якщо справа торкнеться Криму. Між іншим, Крим на початку війни був у російських руках. Тобто, якщо ви реально думаєте, що умова миру – це відмова Путіна від Криму, то ви божевільні. Такер Карлсон був багаторічним автором власного шоу на консервативному телеканалі Fox News, де поширював тези російської пропаганди про Україну та шукав виправдання російському вторгненню. Дізнавшись, що ролики з промовами Карлсона тиражують офіційні ресурси російської пропаганди, керівництво американського медіагіганта попрощалося з ведучим. А днями окупаційна влада Криму запросила Карлсона на екскурсію півостровом. Окупаційний суд Алушти уже місяць не наважується покарати обраного імама Юсуфа Аширова. Його звинуватили у нібито незаконній місіонерській діяльності за відмову підкоритися муфтіяту колаборантів від імені незалежної мусульманської громади Алушта. Опитавши кількох свідків, які виступили на підтримку обраного ними імама, засідання вкотре перенесли. Тепер на 20 лютого. Сам Юсуф Аширов відзначив хамство і зневагу до громади з боку нового імама, призначеного окупаційним духовним управлінням мусульман Криму. Те имамы, которые на протяжении того времени, которые появляются в нашей мечети, мы начали замечать некоторые моменты, да, то есть они вообще неуважительно относятся к людям даже старшего возраста, и, пользуясь тем, что за ними стоят силовые структуры, они затыкают даже стариков и предлагают, чтобы они пошли и сели на свое место. Призначеного окупантами імама привезли до мечеті Юкарит-Джамі в Алушті у супроводі озброєних російських силовиків, поки Юсуфа Аширова під надуманим приводом тримали під вартою. Відтоді минуло більше 2 місяців, але кримці з різних районів півострова обіцяють підтримувати обраного імама на кожному засіданні. Мене побудило прийти сюди, потому что вот эта вот несправедливость, которая сейчас осуществляется на территории Крыма, глубоко возмущает меня. И когда я смотрю материалы 69-го года судов, все такое, да, у меня такое ощущение, как будто это все продолжается на сегодняшний день. Юсуф Аширов переконаний, що окупаційне духовне управління мусульман Криму на чолі з муфтієм-колаборантом Еміралі Аблеєвим вчинили рейдерське захоплення мечеті Юкарит-Джамі, яку громада відновила своїми силами. Наприкінці листопада минулого року російські силовики вдерлися з облавами не лише до Юсуфа Аширова, а й до голови громади та її членів.
Правозахисники пов'язують репресії з бажанням окупаційних силовиків підпорядкувати непокірну Алушту фейковому муфтіяту. Это большая беда. Правда, это настоящая беда. Жителі Кезлєва намагаються захистити гуцульський танок. Прибрати руки від мозаїчного пано закликають окупаційну владу міста. Робота художника Юрія Бєлкіна та Георгія Бондаря розташована на фасаді колишнього пансіонату «Роднічок». За даними Асоціації реінтеграції Криму, будівельна техніка нищить пам'ятку від імені фейкового російського клона цього пансіонату. Його зареєстрували на такого собі Дмитра Жуланова з Новосибірська з так званим директором Ігорем Пітухіним із Мурманської області. А територію пансіонату планують забудувати багатоповерхівками для російських колонізаторів. Юрій Бєлкін працював у Кезлеві у 70-ті роки минулого століття, стояв у витоків міської художньої школи, став автором десятка унікальних мозаїчних пано, які відкидали радянський соцреалізм. Раніше окупанти знищили й інші пано Бєлкіна, зокрема в будівлі грязелікарні та у пансіонаті «Алмазний». Тоді спроби обурень місцевих жителів не допомогли.